Дорожню інфраструктуру в області відновлюють завдяки програмі президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво». Як повідомляє голова Закарпатської ОДА Анатолій Полосков, роботи тривають на автошляху міжнародного значення М-06 «Київ-Чоп», що веде до кордону з Угорщиною. Від села Тигелаш до Холмука підрядна організація вже нанесла горизонтальну розмітку. На сусідніх ділянках маршруту позначили чекпоінти, тобто попередні контрольні точки, за якими згодом будуть оформлені постійні осьові лінії. Крім цього, за словами очільника облдержадміністрації, в селі Холмук частково встановили нове бар'єрне огородження з обох сторін автошляху. Активно ці роботи дорожники виконували під час вихідних. Ці етапи є одним із завершальних у межах ремонту автомобільних доріг. Саме вони сприяють безпечному пересуванню та допомагають уникнути аварійних ситуацій, наголосив Анатолій Полосков.